за позовом. Прежде чем мы начнем, Катерина Сергеевна, до Одесской митниці державної фіскальної рассмотрение службы, моего иска, у меня есть информация, что вы не являетесь судьей. Вы слышите? Я получил запрос от Кичмаренко. Вы были попередження, прошу судового распорядка, выдали у вас нет удостоверений, у вас нет полномочий судить здесь. Вы слышите? Поэтому не уходите, ее просто. Вы не уходите, не уходите, женщина. Послушайте, не уходите. Ну, видите, этот человек куда-то хочет уйти. Я думаю, именно поэтому это зал, потому что здесь вторая дверь. Да, вторая дверь. Убежала. С договором сказать, вот так он убежал. Вообще знали от меня. Покиньте зал в свидание. А вообще, вообще сюда требуют. Мужчины, покиньте зал в свидание. Я хочу всем... Вот это полиция, пожалуйста, вы когда-то упали суду проводили, дайте мне зал. Выполните свои бонусы. Легально предлагаю выделить особо. Особо легально предлагаю выделить. Я человек, беру свое слово, оно принадлежит мне. Мое имя Назар Кушвич. Иди сюда. Да, тихо, руки убрал! Руки убрал! Руки убрал! Руки убрал! Руки убрал! Руки убрал! Я думаю, что вы это решение, который захватил власть на территории этой организации. Да что? Так вот, послушайте внимательно. Спецагент? На сегодняшний день человек, которого зовут Катерина Сергеевна Шкамер, она узурпировала государственную власть, потому что ее Порошенко не назначал. Здесь не митинг партии 5-10, который пиарится. Очистите зал заседания. А мы кто здесь? У. Господин, мы кто здесь? 5-10? Я с 5-10. Что ты ручаешься за всех здесь? Ну не надо, не раскукарекался здесь можно. Уберите полицейский своего человека, это опасный человек, реально. Пожалуйста, пожалуйста, выдалите человека, выполните закон. Мовою латині 23.05.2019. Anno Domini Nostri Iesu Christi. Акт про узурпацию державной власти. Так установление факта. Мужчина, идите сюда. Вы. Куда убегаешь? Против услуг национального безопасности. Он власть этим не говорю. Кримінального злочину проти основ національної безпеки, щоношення зазнаки складу злочину, повалення конституційного власті, державної зради, поліцейських. Ви спросіть, когда человек входит вне заседаний, подает как представитель сторон заявы, сторон, он этот суд признает, а вам он рассказывает, что этого суда нет. Пусть он объяснит, что он представитель, входит в суд, подает заяву. Вы тут приходите запиариться или что? А мы кто? Он выйдет на улицу и вам стирает. Что? Он не слышит, вредит не знал этого человека. Так вот вас надо убирать. Нам нужно объединяться. Народ. Вы агрессивный, вас надо убирать. Вот идете, объединяйтесь, давайте, на улице. А вы же агрессивный. Я вам все расскажу, идем. А кто вы? Дай мне рассказать. Пойдем мне рассказать. Вы пришли попиариться здесь. Какая разница? Вызвать в суде. Вы больше пиарите. Вы больше пиарите. Приходи, давай. Спорите Украину. До побачення. Это ж ничтожество, вы мудрите. Вы подумайте. До побачення. А ты вообще руководитель, ты у него шестерка. Ты руководитель. Какая разница? Ты у него шестерка. Я шестерка. До побачення. Агрессивно. Вы не агрессивно. Мы же настроены миролюбиво. Вот агрессивный чудак. Продолжаю. Акт про узурпацию державной власти. Дослушайте все, вслушайтесь. Потому что здесь информация о узурпации власти в этой организации. На нашей стране, на нашей земле. Акт про узурпацию державной влади. Та про встановлення факту систематичного скоєння суспільно небезпечного діяння. Кримінального злочину проти основ національної безпеки України. Що носить ознаки складу злочину. Повалення конституційного ладу. Державної зради. Особою в чорній мандії. Шкамерда Катерина Сергіївна. Яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням. Приморський районний суд міста Одеси. Здійснює судочинство іменем України та ухвалює рішення іменем України, використовуючи непередбачені статтею 20 Конституції України недержавні символи, фактично узурпувавши судову гілку влади у Приморському районному суді міста Одеси. Цей акт складений нами, людьми, народженими живими, втіленими сутностями. Ми маємо власні ім'я, які є нашою інтелектуальною власністю,
А також ми маємо імена наших родів кровних, що пов'язують нас із попередніми, нинішніми та прийдешними поколіннями. Ми усвідомлюємо відповідальність перед власною совістю, родом та Богом. Ми є носіями власного суверенітету і проявом єдиного джерела влади. Ми являємо себе тут як засновники, громадяни суверенної, верховної, повної, самостійної, вільної, унітарної, народної, правової, соціальної, демократичної держави – Україна. Та визначаємо себе як власники національного багатства України, що належить нам за правом народження в цьому світу, на цій Богом даній землі, громадяни Національної унітарної республіки Україна. Аз чоловік живий – Назар Олегович Ужвій. Аз жінка жива – Анастасія Миколаївна Печерська. Чоловік живий – Микола Валерійович Піліпюк. Чоловік живий – Михайло Борисович Желясков. Остальные, хто захотять підключитися після услышаного, пожалуйста. З метою встановлення конституційного ладу на території Національної унітарної республіки України та усунення наслідків повалення конституційного ладу з дня прийняття Конституції України, основного національного закону, основного закону України, 28 червня 1996 року і до сьогодні, а також дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, ми прийняли до уваги, що необхідно, щоб права людини охоронялися владою законів. И вот влада, смотрите, резко удаляется. По сути, я думаю, что это тоже не власть, а может и власть. Важно, что мы власть, важно нас, чтобы мы осознавали свою общность. Вот это называется объединение наций. Ми прийняли до уваги, що необхідно, щоб права людини охоронялися владою закону в цілях забезпечення того, щоб людина не була примушена вдаватися в якості останнього засобу до повстання проти тиранії та гноблення. І ми прийняли до уваги, що зневага і презирство до прав людини призвели до варварських актів узурпації влади на теренах нашої землі. Особою в чорній мантії – Шкамерда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, що обурює нашу совість та совість всього людства. Доводимо до відома всіх. Нікого вже нема. Ні, є ми. Ми є, це саме важливе. Доводимо до відома всіх, кого це стосується, наступні свідчення нашої суспільної дійсності. Відповідно до статті 20 Конституції України, яка прийнята Верховною Радою України законом України номер 254/96-ВР 28 червня 1996 року, про прийняття України і введення її в дію, державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Це частина перша статті 20. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Частина 3 статті 20. Головним елементом великого державного гербу України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України, частина 4. Опис державних символів та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Також, беручи до уваги, як перше джерело світосприйняття, конституційні приписи, якими чітко визначено, що встановлення державних символів України належить до повноважень Верховної Ради України. Встановлення державних символів належить виключно до повноважень Верховної Ради України, частина 24 статті 85 Конституції України. Порядок використання і захист державних символів визначається виключно законами України, пункт 4 частини 2 статті 92 Конституції України. Ми усвідомлюємо, що законодавче закріплення конституційних приписів щодо опису та порядку використання державних символів. Поліцейський, мужчина, послухайте, це вам важливо знати теж. Поліцейський? Очень важно. Очень важно. По-моєму, не важно. А нам важно. Ми усвідомлюємо, що законодавче закріплення конституційних приписів щодо опису та порядку використання державних символів у розділі 1 «Загальні засади Конституції України» безумовно свідчить про спокон суспільну важливість вказаних нормативних приписів для українського суспільства, всіх громадян України, засновників і власників держави, та закладає основу конституційного ладу нашого життя, а отже і всіх інших сфер нормативно-правового регулювання. Тобто, описание символов, оно должно быть только в законе. И если нет описания символов, они определены не законом. Это уже называется по принципу верховенства права, злоупотребление властью. Тож, посягання на приписи розділу 1, стаття 20, это раздел 1 Конституции Украины. Это конституционное устройство, это основы.
Посягання на приписи розділу 1 «Загальні засади Конституції України» будь-ким та будь-коли є спробою або фактом повалення конституційного ладу України, або фактичним вбивством такою особою підвалин норову та волі мирного співжиття громадян України в конституційному просторі та у всіх інших галузях суспільної взаємодії українського народу. У випадку наявності таких ознак, вказаних деформацій конституційної площини українського державотворення, в діях посадових осіб під час виконання функцій держави та інших суб'єктів повноважень, от чоловік здесь представився Шкамєрда Катерина Сергеєвна, суддєю Одеського Приморського суду, Приморського районного суду міста Одеси. Такі процеси суспільного життя нами розцінюються як свідоме повалення конституційного ладу, узурпація державної влади, державна зрада, за що причетні злочинці мають відповісти перед совістю, Богом, прийдешніми, нинішніми та майбутніми поколіннями та бути покарані законом, строго і справедливо. Сьогодні покарані. Визнаючи Конституцію України найвищою юридичною силою і закріплюючи в Україні дію принципу верховенства права, що закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй, стаття 8 Конституції України. Виконуючи свій обов'язок захисту суверенітету і територіальної цілісності, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки, що є справою всього українського народу, стаття 17 Конституції України. Ми, засновники громадяни суверенної, верховної, повної, самостійної, вільної, унітарної, народної, правової, соціальної, демократичної держави Україна, власники національного багатства України, що належить нам за правом народження в цьому світі на цій повноданній землі, громадяни національної унітарної республіки, громадяни Національної унітарної республіки України встановили такі факти. Верховною Радою України з дати прийняття Конституції України 28 червня 1996 року і до цього часу не прийнято не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України закону про опис державних символів України, у тому числі і державного герба України, та порядок його використання, відповідно до цитованих вже вище частини 1, 2, 3, 6 статті 20, частини 24 статті 85 пункту 4, частини 2 статті 92 Конституції України. Без прийняття державного символа державного герба України з дати прийняття Конституції України 28 червня 1996 року і до цього часу не набули повноважень. Особа в чорній мантії, Шкамєрда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, а також Приморський районний суд міста Одеси, код Єдиного державного реєстру підприємств організації України 0289942, від імені українського народу здійснювати права власника в межах визначених цією Конституцією, відповідно до статей 13-14 і статей 142-143 Конституції України. У відсутність державного символа України, державного герба України, встановленого законом, прийнятим не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України, відповідно до статті 20 Конституції України, особа в чорній мантії, Шкамєрда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю Приморського району міста Одеси, здійснює судочинство України. Шкамєрда Катерина Сергіївна здійснює судочинство іменем України та ухвалює рішення іменем України, використовуючи непередбачені статтею 20 Конституції України на державні символи, фактично узурпувавши судову гілку влади у Приморському районному суді міста Одеси. Ймовірно, систематично підроблює матеріали усіх судових справ за допомогою підробленої печатки Приморського районного суду міста Одеси, яка намістить зображення державного герба відповідно до статті 20 Конституції України та статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів. Там написано. Частина перша статті 16. Символами судової влади є державні символи України, державний герб України, державний прапор України. Частина третя. Я буду розпорядник. Суд як державний орган має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Тобто ми маємо факт відсутності державного символа, державного герба на теренах нашої держави. Це повинно ми нам всім усвідомити своїм буттям. Наступне. Відсутність зображення державного герба України відповідно до статті 20, частини 24, статті 85, пункту 4, частини 2, статті 92 Конституції України на гербовій печатці Приморського районного суду міста Одеси є прямим юридичним наслідком відсутності встановленого Верховною Радою України державного символу України, державного герба України, встановленого законом прийнятим не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України відповідно до статті 20 Конституції України. А отже, при наявності в Приморському районному суді міста Одеси печатки із зображенням
державного герба України таке замовлення в організації цій, з таким кодом, як я сказав. Печатки зображення державного герба України, а таке замовлення, виготовлення, використання юридичною особою Приморський районний суд міста Одеси є поваленням конституційного ладу, державною зрадою і узурпацією влади. Особа в чорній мантії, Шкамерда Катерина Сергіївна, яка... Ми це доведемо до відома. Зараз доводимо. Особа в чорній мантії, Шкамерда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси у справі 522/36/14/19 у 2016 році підписала присягу судді. Копія додається. Будь ласка, ознайомтесь, присяга судді Шкамерди. Це ми отримали від Приморського районного суду міста Одеси. Наразі зараз подані запити в адміністрацію президента. Це офіційні документи, надані цією організацією. Так от, підписала присягу судді, копія додається, яка не містить зображення державного герба України відповідно до статті 20 Конституції України. При детальному вивченні документа присяга судді, що була надана юридичною особою із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, листом від 23 квітня 2019 року, номер C-1-01-137К, нами вбачається відсутність гербової печатки із зображенням державного герба України відповідно до статті 20 частини 24 статті 85 пункту 4 частини 2 Конституції України. Але при цьому є чітко видимим відтис зображення гербової печатки із зображенням державного герба України. У центрі печатки та по зовнішньому колу зліва направо печатки є бачення найменування організації юридичної особи із найменуванням Голованівський районний суд Кіровоградської області, ідентифікаційний код 02896851. Що цей відтиск має явні ознаки підробки? Вказаний висновок ми зробили, виходячи із логічного розуміння відсутності повноважень у організації юридичної особи із найменуванням Голованівський районний суд Кіровоградської області, ідентифікаційний код 02896851, на право використання державного герба як державного символа, всупереч імперативним конституційно закріпленим законодавчим приписам, викладеним у правових нормах статті 20, 85, 92 Основного закону України, які не виконуються організацією юридичною особою із найменуванням Голованівський районний суд Кіровоградської області. Ідентифікаційний код 02896851. Особа в чорній мантії, Шкамерда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморського районний суд міста Одеси, відповідно до указу президента України номер 425/2016, номер 2, від 29 вересня 2016 року про призначення та звільнення суддів, була призначена строком на 5 років у місцевому загальному суді на посаду судді Голованівського районного суду Кіровоградської області. Наведена інформація міститься на офіційному інтернет-представництві президента України за гіперпосиланням HTTP, президент Gov.ua, documents і так далі. Проте, якщо ми вивчимо цей наказ, наказ президента України, указ президента України про визначення та звільнення суддів. Вийшов президент. Проте, як вбачається із копії указу президента України номер 425/2016 від 29 вересня 2016 року про призначення та звільнення суддів, копія надається, що була надана Приморським районним судом міста Одеси внаслідок відповідного запиту на доступ до публічної інформації, і на якій вбачаються відтиски штампів синього кольору, копія з оригіналом згідно та консультант суду, підпис президента України на вказаному указі відсутній. Петро Порошенко 29 вересня 2016 року не підписував приказ щодо призначення цієї людини, яка тут була, суддею Голованівського районного суду Кіровоградської області. Будь ласка, ознайомтесь. Тож особа в чорній мантії, яка представила себе Шкамерда Катерина Сергіївна, та котра видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, не була обрана вперше строком на 5 років у місцевому загальному суді на посаду судді Голованівського районного суду Кіровоградської області. Окрім ясно викладеного, копія указу президента України номер 425/2016 від 29 вересня 2016 року про призначення та звільнення суддів, що була надана Приморським районним судом міста Одеси, і на якій вбачаються відписки штампів синього кольору копія з оригіналом згідно та консультант суду, додатково чітко видно наявність раніше проставлених декількох печаток із зображенням державного герба у центрі печатки по зовнішньому колу зліва направо, де можна чітко побачити найменування організації юридичної особи з найменуванням Голованівський районний суд Кіровоградської області.
Вказана печатка із зображенням державного герба є підробленою, оскільки протирічить статтям 20, 85, 92 Конституції України. Її використання підриває авторитет судової гілки влади України та вводить в оману український народ щодо правосуддя та здійснення судочинства та свідчить про наявність злочинної змови між особою в чорній мантії Шкамерна Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, з організацією, юридичною особою із найменуванням Голованівський районний суд Кіровоградської області, ідентифікаційний код 02896851, у скоєнні суспільно-небезпечного діяння, що містить ознаки злочинної діяльності в сфері злочинів проти основ національної безпеки України. Наступне. Особа в чорній мантії Шкамерна. Особа в чорній мантії, Шкамерна Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, не має повноважень на здійснення правосуддя від імені України і не може виносити рішення іменем України. Оскільки Приморським районним судом міста Одеси внаслідок відповідного запиту на доступ до публічної інформації була надана відповідь на лист номер 23, на лист від 23 квітня 2019 року номер С01-137. Вказаним листом, який містить в додатках завірену копію указу президента України номер 291 від 21 вересня 2018 року про тимчасове переведення суддів, копія додається, де стали відомі наступні факти. Із матеріалів листа вбачається відсутність підпису президента України на указі президента України номер 291 від 21.09.2018 про тимчасове переведення суддів. Тобто вказаний указ президента України без підпису. І вся інформація, яка документально зафіксована у цьому указі, в тому числі в пункті 1, перевести шляхом відрядження строком до 1 року суддю Голованівського районного суду Кіровоградської області Шкамерну Катерину Сергіївну на роботу на посаді судді Приморського району міста Одеси. Петро Порошенко, якісь печатки, підпису немає. Дивіться. Неудивительно. Тобто, вся ця інформація є указ без підпису є нікчемним з юридичної точки зору. Документ без необхідних реквізитів та за відсутності підпису уповноваженої на те відповідної до закону компетентної особи не може мати юридичної сили, а тому не може створювати апріорі ніяких юридичних наслідків. На наш погляд, особа в чорній мантії Шкамерна Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи з найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, є такою, що привласнила функції державної влади та фактично узурпувала судову гілку влади у Приморському районному суді міста Одеси. Вся сукупність скоєних діянь та прийнятих актів особою в чорній мантії, яка представила себе Шкамерна Катерина Сергіївна, та котра видає себе за суддю юридичної особи з найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, і яка фіктивно здійснює судочинство іменем України та ухвалює рішення іменем України, є узурпацією державної влади, є фактичним доказом свідомої зміни конституційно-правового устрою держави Україна супереч Конституції України, що є державною зрадою. Сумлінно виконуючи громадянський обов'язок щодо кожного громадянина України боронити суверенітет юрисдикції державної влади та відстоювати принципи верховенства права, ми доводимо до відома світ, що наше відчуття власної гідності та високий рівень правової свідомості дає нам підстави для усвідомлення, що особа в чорній мантії Шкамерна Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи з найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, здійснює судочинство іменем України та ухвалює рішення іменем України, використовуючи непередбачені статтею 20 Конституції України недержавні символи, а отже є колаборантом. Тобто особу, яка усвідомлено працює із окупаційною громадською або військовою владою на шкоду власній Україні. А колабораціоністична діяльність, що проводить особа в чорній мантії, Шкамерна Катерина Сергіївна, зрадила всіх громадян України, дестабілізувала систему національної безпеки України і є запроданка національних інтересів України. З вересня 2016 року і до теперішнього часу на протязі 2,5 років особа в чорній мантії Шкамерна Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, своїми зрадливими вчинками продовжує дестабілізувати українське суспільство, зневажає незалежність та авторитет правосуддя в Україні, привласнила правосуддя та функції судової системи України та, як ми бачимо, прикладає зусилля для перешкоджання утворенню в Україні як суверенної і незалежної демократичної соціальної правової держави.
створює кричуще соціальне напруження в українському суспільстві та в цілому вороже закладає юридичні міни смертельної дії в площинах матеріального і процесуального права в судовій владі. Безумовно. Особа в чорній мантії, шкамерда Катерина Сергіївна, яка видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, є ворогом українського народу, яка є недумом для громадян України всіх національностей. Такі колабораціоністичні прояви по відношенню до всього українського народу фактично вже призвели до значної втрати в українському суспільстві національної ідентичності, що є гнобленням української свідомості і привніченням суверенної волі українського народу, який бажає жити багато, мирно, квітуче і з радістю. Вищевказані дії є поваленням конституційного ладу та захопленням державної влади, особливо небезпечними суспільними діяннями, злочином проти основ національної безпеки України. І особа в чорній мантії, яка представила себе, шкамерда Катерина Сергіївна, та котра видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси, має відповісти перед своєю совістю, Богом, прийдешніми, нинішніми та майбутніми поколіннями. Та має бути покарана законом у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої, відповідно до строгості та справедливості закону України про кримінальну відповідальність. Відповідно до чинного кримінального кодексу України, це є злочином проти основ національної безпеки України. Покарання від 5 до 10 років та позбавлення волі та конфіскація майна. Вважаємо за доцільне примінити найвищу міру покарання у вигляді позбавлення волі на строк 10 років з конфіскацією майна по відношенню до особи в чорній мантії, яка представила себе шкамерда Катерина Сергіївна, та котра видає себе за суддю юридичної особи із найменуванням Приморський районний суд міста Одеси. Вище викладені факти фактично перешкоджають громадянам України, власникам національного багатства, користуватися своїми правами та свободами, що гарантовані основним законом – Конституцією України. Зокрема, що гарантовані статтями 3, 5, 8, 13, 14, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 38, 39, 9, 41, 42, 43, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 60, 61, 62, 64, 67, 70, 71, 124, 140, 141, 142, 143 та іншими статтями Конституції України, що фактично підтверджує факт повалення конституційного ладу в Україні. Та, зокрема, у Приморському районному суді міста Одеси. Додаємо, присяга судді Катерина Шкамерда. Чи Шкамерда. Сказала Шкамерда. Катерина Шкамерда. Копія на одному аркуші. Указ друге. Указ президента України номер 425/2016 від 29 вересня 2016 року про призначення та звільнення суддів. Копія на чотирьох аркушах. Указ президента України номер 291 від 21 вересня 2018 року про тимчасове переведення суддів. Копія на одному аркуші. Цей акт про узурпацію державної влади від 23 травня 2019 року складений на виконання свого обов'язку засновниками громадянами суверенної, верховної, повної, самостійної, вільної, унітарної, народної, правової, соціальної, демократичної держави України, власниками національного багатства України, що належить нам за правом народження в цьому світі і на цій Богом даній землі, власниками Національної унітарної республіки України, громадянам України на 9 аркушах. У чотирьох примірниках українською мовою, що мають рівну юридичну силу, і направлений до Верховної Ради України, до Президента України та до Приморського районного суду міста Одеси для негайного виконання норм діючої Конституції України, в тому числі, але не тільки, статті 20 Конституції України про обов'язковий нормативний припис опису державних символів України та порядку їх використання виключно на підставі закону, акту, прийнятого єдиним органом законодавчої влади в Україні – Верховною Радою України. Усвідомлюєте? Я усвідомлюю. Зараз ми підписуємо цей акт, підпише Ужвін Назар. Я хочу присісти за стол.